Вітаємо тих, хто щойно приєднався до прес-центру відкритого, і ми продовжуємо свою роботу. І наразі говоритимемо про судову реформу в Україні. І в прес-конференції бере участь Ірина Шаповалова, учасниця робочої групи Ради суддів України у Дніпропетровській області, суддя Павлоградського міськрайонного суду. Добрий день. Вітаємо вас. Пані Ірино, які ж зміни чекають на українську феміду? Ну, почнемо з того, що зміни в українській феміді тривають безперервно всі роки становлення незалежності української держави. Але остання реформа судова, яка ознаменувалась прийняттям законопроекту так званого 1009 і 1008, вона є однією з новітніших, і вона за собою несе багато змін. Зміни були внесені і в процесуальні кодекси, зокрема Кримінально-процесуальний кодекс України. Зміни торкнулися і чисельності суддів Верховного суду. Зміни торкнулися і щодо порядку формування органів, на які покладені функції дисциплінарного і кваліфікаційного оцінювання суддів та кандидатів на посади судді. Але в першу чергу ми завжди маємо говорити про те, що несе кожна судова реформа для пересічних громадян. Тому що саме перше і саме найголовніше – це є доступ громадян до суду. І коли зараз українські суди працюють в режимі шаленого кадрового голоду, відтермінування повноважень членів тих органів, на які покладені обов'язки оцінювати суддів на готовність здійснювати правосуддя і сприяти тому, щоб вони були призначені на посади, відтермінування їх функцій повноважень, воно в будь-якому випадку не буде позитивним впливом на те, що особа буде очікувати розгляд її справи. Тому що, простий приклад, в Дніпропетровській області вже, на щастя, немає судів, в яких судді не здійснюють свої прямі безпосередні обов'язки, не розглядають справи, але в нас залишаються суди, де замість 8 суддів, передбачених за штатом, працює 2-3-1. І, відповідно, один суддя розглядає те навантаження, яке повинні розглянути 8 суддів. Відповідно, він призначає справи не так швидко і не так оперативно, як хотілося б особі, яка звернулась до суду за захистом своїх прав та охоронюваних законом інтересів. І, відповідно, це все позначається на тому, що особа не отримує те судове рішення, на яке вона очікує, в ті строки, на які вона очікує, а лише через те, що в нас не вистачає суддівських кадрів. Сьогодні в нас з 5 тисяч суддів, які обліковуються в Україні, понад 1 тисяча суддів не мають повноважень. Тобто це ті судді, в яких закінчився 5-річний строк призначення на посаду судді, але безстроково, так би мовити, їх ще не було призначено. Понад 1 тисяча осіб. Можете порахувати, в українських масштабах це дуже велика кількість. І ще в нас приблизно 1000 осіб, 398 кандидатів на посади суддів очікують формування рейтингу для того, щоб зайняти вакантні посади. І ще 400 осіб теж перебувають в стадії призначення на посади. І знову ж таки, це зараз все буде відтерміновано через те, що закон, який набрав чинності минулого тижня, вніс зміни в порядок призначення і формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів України як органу, на який покладені ці повноваження. І за тими положеннями закону приблизно на 6 місяців такі процедури відтерміновуються. Яких сфер судової влади торкнеться реформа і що чекати на місцевому рівні? Ну, знову ж таки, перше і найважливіше, що ми будемо чекати, це ми будемо чекати ще, ну так, приблизно за
положеннями закону цього приблизно 6 місяців, того, що суди місцеві поповняться новими фаховими суддями або будуть призначені на посади ті судді, у яких скінчився строк повноважень. Будемо чекати на конкурс до суду апеляційної інстанції, тому що теж не секрет, в Дніпровському апеляційному суді з передбачених 60 суддівських вакансій лише 30 є такими, що зайняті. Тобто половина складу Дніпровського апеляційного суду, одного з найчисельніших в Україні, працює, і відповідно навантаження, знову ж таки, на суддів апеляційного суду є понаднормовим. Але оголошений попереднім складом Вищої кваліфікаційної комісії суддів України конкурс на зайняття вакантних посад суддів апеляційного суду теж буде відтермінований, і теж ми будемо на це чекати. А це, знову ж таки, це люди, це долі, це строки і кількість прав. Ще є момент той, що буде скорочена кількість суддів Верховного суду з 200 до 100. Вони теж пройдуть процедуру кваліфікаційного оцінювання, і за результатами цієї процедури буде обрано тих, хто залишиться. Поки що не розписана і немає якихось попередніх порядків призначення і проведення цього конкурсу, тому говорити про проходження суддями Верховного суду процедури кваліфікаційного оцінювання трошки зарано, але знову ж таки, зараз в Верховному суді близько 70 тисяч справ на розгляді. Якщо зараз судді Верховного суду замість того, щоб розглядати справи, будуть займатися кваліфікаційним оцінюванням, знову ж таки, це скажеться на оперативності і якості розгляду справ, а знову і знову ми підкреслюємо про те, що кожна справа – це людська доля. Не має значення кримінальна, цивільна, адміністративна. Це все одно людська доля в кожній справі. І такий момент ще запроваджено так звані касаційні, пропонується запровадити так звані касаційні фільтри. Тобто не всі справи, які зараз, по яким зараз громадяни і особи мають право подати касаційну скаргу, будуть в подальшому потрапляти до суду касаційної інстанції, тобто до Верховного суду. Знову ж таки, яким чином цей процесуальний момент буде врегульовано в процесуальних кодексах, ми ще не знаємо, але сподіваємось, що зрештою законодавець дослухається до висновків і практикуючих суддів, і міжнародної спільноти, і висновку Венеційської комісії, які застерігають щодо того, що не можна обмежувати доступ громадян до правосуддя. З отриманням незалежності Україна отримала неефективну систему правосуддя. Чи не доведеться нам ось роками виправляти ось це негативне ставлення до образу судді, який наразі набув негативного такого забарвлення? Тут я вас трошечки підправлю, тому що за останніми оцінками USAID, такої поважної грантової організації, яка вже багато років працює в Україні, в тому числі приймає активну участь в реформуванні системи українського судочинства, довіра до суддів і суддів в Україні зросла з 5% в 2014 році до майже 70% станом на літо 2019 року. Тобто ми бачимо дуже великий рівень зростання довіри до системи судоустрою, суддів, судової влади, але, на жаль, ще залишаються ті, хто не сприймає судову гілку влади як таку. Щодо того, що негативне було реформування чи позитивне, знову я буду наголошувати на тому, і ми завжди про це говоримо, що будь-яка реформа, вона має бути виваженою і поступовою. Тому що не можна проводити реформу без дослідження проблеми, яка існує зсередини. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, взяти зараз модельне навантаження, яке обліковується на одного суддю, то це, за якимись там статистичними даними, 180 справ на рік.
Причому та особа, яка порахувала це навантаження, вона, певно, ніколи не була в суді першої інстанції і не знала, що там суддя може отримати впровадження 90 справ на день. Ось про такі якісні показники реформи ми маємо говорити. І ми маємо говорити, що при проведенні будь-якої реформи має бути врахована думка не тільки, скажімо так, політичної еліти, а й тих осіб, які безпосередньо працюють в тій чи іншій галузі. Немає значення, це йдеться про судову гілку влади чи про якісь інші галузі, тому що в першу чергу реформа стосується тих, хто відправляє судочинство в нашому випадку, і не буде правильним, коли думка суддів не буде врахована. Тобто ми приводимо законодавство судочинне до європейських стандартів. Що найкраще ми беремо від європейців? Ну, я вам скажу так, що, наприклад, наш чинний кримінально-процесуальний кодекс України, він вважається одним з найкращих в Європі. Наша чинна конституція, вона вважається одним з кращих надбань щодо охорони прав людини в світі. Але ми з вами також бачимо, що не всі законодавчі норми, вони втілюються в практику і працюють. Дійсно, ми прагнемо до європейських стандартів, дійсно, ми прагнемо до світових стандартів, в тому числі і в першу чергу щодо здійснення судочинства і відправлення правосуддя в державі. Але ми повинні розуміти, і наші з вами слухачі і учасники повинні розуміти, що судді, вони не приймають закони. Вони керуються в своїй роботі при здійсненні правосуддя тими законами, які ухвалені законодавчою гілкою влади. І не може суддя не застосовувати закон або застосовувати його в інший спосіб, ніж це передбачено нормами цього, того чи іншого конкретного закону. Ось про що йдеться. Тому реформа, вона має стосуватись не лише кадрових змін, а вона має стосуватись в цілому гармонізації і законодавства, і сприяння тому, щоб виховувалась повага в суспільстві, тому що, на жаль, на превеликий жаль, йде така риторика, що судова гілка влади втрачає в деякій мірі свою якусь незалежність. А цього не можна допускати, бо конституційний принцип розподілу гілок влади на законодавчу, виконавчу і судову є основою будь-якого демократичного суспільства. І, ну, знову ж таки, якщо повернутися до тези, що ми до цього прагнемо, ми маємо цього дотримуватися. Один із меседжів команди президента Зеленського – це держава у смартфоні. Чи передбачає судова реформа електронний суд? Ну, ми вже говорили про те, що деякі компоненти системи електронного здійснення судочинства в електронному форматі, вони вже достатньо давно запроваджені, вони дуже добре працюють. Це і система єдиного державного реєстру судових рішень, це і сайт судової влади України, де кожна особа може подивитись, яким чином розподілена та чи інша справа, на який час призначена, які рішення по цій справі ухвалені, сплатити судовий збір за наявності електронного цифрового підпису, подати через сайт і через електронний кабінет позовну заяву. А ще є в розробці так звана ЄСІ, це електронна система, але є, знову ж таки, питання щодо того, що має бути належна матеріальна база для того, щоб всі компоненти цієї електронної системи працювали і працювали без перебоїв. Ну, на ваш погляд, ось ці, всі ці нововведення, чи вдасться завдяки ним відновити довіру громадян до суду і до судової системи? Ну, я думаю, що ми маємо відновлювати довіру і усталювати довіру громадян і суспільства до судової гілки влади не шляхом здійснення перманентного реформування судової влади, а шляхом того, що судді ухвалюють справедливі законні рішення, шляхом того,
того, що судова гілка влади, вона стала більш відкритою до суспільства і до комунікації. І коли пересічні громадяни, вони почали розуміти, яким чином взагалі відбувається відправлення правосуддя, це теж в певній мірі змінює світогляд особи щодо того, ну, як взагалі відбувається відправлення судочинства. І знову ж таки, повертаючись до дослідження, про яке ми сьогодні говорили, щодо рівня довіри, то воно проводилось безпосередньо в судових установах, і переважна більшість громадян, які мали уявлення про судову гілку влади лише з засобів масової інформації, після відвідування суду, навіть не в якості учасника справи, а в якості стороннього спостерігача, вони після перебування в залі судового засідання і спостереження за судовим процесом, вони змінювали свою думку на кращу, і знову ми повинні не реформами, а ми повинні своїми діями і своєю сталою щоденною працею впроваджувати довіру. І мені здається, такий шлях реформування і судової гілки влади, і суспільства в цілому, він буде більш вдалим, ніж впровадження що 5 років нових якихось реформ і форматів, які інколи не пристосовані до реаліїв нашого сьогодення. Можливо, ви ще щось хочете сказати, чого я вас не запитала? В принципі, хочу лише висловити сподівання на те, що, зрештою, кожна судова реформа, вона матиме логічне і послідовне завершення, і результатами, в тому числі і нової судової реформи, буде те, що судова гілка влади буде міцною, буде незалежною і буде здійснювати кожен суддя, який зараз не має повноважень, буде заповнюватись кожна вільна суддівська вакансія. До речі, президент під тегом цієї реформи обіцяв підписати 2000 указів про призначення суддів до нового року. Ну, справдиться це чи ні, ми подивимося, ще до нового року є час, але ми маємо сподівання на те, що кожна особа, зрештою, настане такий час і прагнення нашого демократичного суспільства, що кожна особа, виходячи з зали судового засідання, буде задоволена судовим рішенням і сприймати його, навіть якщо рішення ухвалено не на її користь. Це буде, напевно, найважливішим досягненням в проведенні судової реформи. Дякуємо вам, що завітали до прес-центру відкритого. Будемо сподіватися, що реформа все ж таки поновить довіру громадян до судової влади. Дякуємо, що були з відкритим. Не перемикайтеся.